Надлітають хмари з кіньми, караючи мій молодий подих з мого роз'ятреного тіла, з ока вітру, з коней, що думку мою осідлали і погладжували, колихали, немов власне дитя з квітів, з пахощів забутої весни, вчорашньої. Думаю, з того часу, коли я бігати вчився, колесом спускався з гори, крізь сади переповнені виноградними китицями життя, що не знали заховати мене вчасно в чиїсь то погляд. Дай вам Боже доброго здоров'я. В ефірі програми «Русинська родина» і я її ведуча Віра Кубулинська. Маємо велику честь попереказувати з професором із Румунії Павлом Романюком. Дай вам Боже доброго здоров'ячка. Добрий день. Ну, повічте мені, слухайте, відки то ви так красно приказуєте по-русинськи? Та слухайте, шановна пані, я тут споконвіку живу і знаю всю історію наших русинів із Румунії. Якщо 70 років був друт Совєтського Союзу над Тисою, у нас у Румунії у романської язичній мовності законсервувалась мова, язик предавній. Русинський. Русинський, так. Ага. А ваша мамка і нянько як приказували? Всі в нашому селі і на Мармораше по-русинськи. Всі говорять по-нашому. Нам кажуть румуни руш, тобто ми русини. До Другої війни ми були записані як русини. Наша русинська мова, наш язик, який ми говоримо і нині. Як видите, я задержав ту мову, той язик, ту форму говорити по-нашому, по-пра-пра-пра-дідському. Дуже ми се любить, бо знаєте, навіть сохранилися ті тверді закінчення. Дуже красно, слухайте. Вижу, що много тільки маєте книжок. І всі достойні. Но мені інтересно знати, як возникла така ідея створення цієї книжки. Вона називається «Золотий рунянський вінок». Я думав так, закінчив факультет у Бухарешт, українсько-російський відділ, а потім закінчив аспірантуру стаціонару у Чернівцях і в Києві 4 роки. Думаю, за що б якщо я учив у 53-го року, я се народив, коли Сталін помер. Така історія моя, я завжди кажу, що Сталін помер, а я се народив, аби мою мову, мій язик продовжував. Я збирав із малості співанки, мама моя пише Семенюк, няня Романюк. Істинно русинські фамілії. Так, так. І у нашій фамілії всі знають співати, всі знають своє шанувати, свою ношу, свою історію. І я думаю, що як би я то далі не продовжував нашу традицію, і взяв Михайла Лаврука, мого сусіда з дитинства, і завів цю книжку, давай, чоловіче, наше діло не забуваймо. Бо у світі всяко буває, всяка переворота, всякі імперії ходять і ходили через наші куськи, а я то не дозволяю. Бо книжка, яку я напишу нині, то буде і мільйон років жити. То правду маєте. Як создавалася ця книжка, які у ній розділи? Ця книжка була давно започата. Коли ще був студентом я в Бухарешт, я збирав фольклор, топоніми села, які є всі слов'янські топоніми. Слов'янського, так. Я вчився і старослов'янську мову, знаю і то. І розділ почав так. Перший раз, де се народив? Хто ти є? 1360, ото є дата дуже цікава, інтересна. За що того року є перший документ під час Австро-Угорської імперії, є карта, яка є у книжці, де пише наше село, Вишня Рунь. У документах? В документах. Є 12 сіл русину у Мармораше. Ми Руnuj, Вишня, є майстаре, датоване, а ми сме тільки від прадіда, так що ми не зайшли. Бо всі кажуть, що нам кажуть, хто, це не секрет, бо я не бою, окрім Бога, нікого. Вони румуни, такі націоналісти, ми русули, ти з русський.
я русин, так, а я русин май старий, як Согут, це так. Я русин, я маю свою мову, яку ти не знаєш. І говоримо... І ви на землі своїх Це правда. Та я що дідо мій жив 92 роки, Павел Романюк, няня має ще жиє, 92 має, тепер ще жиє, мама 90, а баба і прадід Ілько Семенюк є там на хресті, його дарував церкви, так, 1800 року жив, того року жив. Все русин. Все. І кажете, що є документи, да? У всіх є документи, де документ не може сфальсифікувати. Є Національний архів, де пише, доки прийшли москалі, русські, ми були русини. Прийшли, завели комуняки, нам принесли книжок, і ми стали українцями, що я тут знав малий. Коли до 53-го року народу, а 47-го був голод, 45-го я пішов з лагеря, я був в Німеччині у концтаборі. Все, прийшли, принесли фільм, показували на кіно, книжок, вчили. Я маю буквар, мій перший, де пише так, фотографія Сталіна і Леніна. Йосиф Сталін, Ленін – наші друзі. Прошу. І я почав А, Б, В, Г, Г, Д, Д. А де Г, а де Е? Бо ми маємо в нашому русинському бесі маємо Е. І я став тут досліджувати. У мене є купа фольклору. Тут є 7 столиш співанок, а є 5000 співанок. Ну, маленько от такої серйозної бесіди одурвемо, та тільки у нас є акордеон, знав, що красно граєте на ньому. Та ну якусь таку русинську стародавню ми ноуту заведіть, може і співанку таку файну. Ну. У нашому селі усі люди говорять так, як я говорив. Так само у селі Ремети всі говорять так, як по-русинськи. І ввечері, так, коли вийдуть трохи погуляти, та чуєш там флюрика, там гармошка, там космичка. Люди собі маленько співають, заговорять, та чуєш як у раю. І думайте, що без співанки життя б не існувало. Бо якщо знаєш співати, а якщо не знаєш, не маєш голосу, якщо знаєш співати, то переходить із роду в род усі. Всі люди, коли заспівають на свадьбах, у нас є свадьба у суботу неділю, так коли почнуть співати коломийки давні. Ой-ой-ой, Боже мій, Боже мій. Каже сеї, та й череміської, ні не було, ні не буде білявки такої, ні не було, ні не буде, ой такої любки, щоб дала цілувати, а в тоненькі губки. Ой, мила, каже, мила, сночі смиса снила безса свому роду, яка ж нещаслива. Снила безса свому роду, та й свою й родині. Хотіла сня щалувати про біленьку й нині. Ей, вішта, коню, вішта, коню, вішта, та лиш тими дорожками, куди мила ішла. Ой, цимборику, ми са цимборуйме, та берімсі по дівчині, та йдім та вандруєм. Вандрував єм сі морсагу, 8 романію. Та не майже душко файна на мене надію. А 7 году барю воду, а вода вариться. А 7 году я от біда, а біда свариться. Ей, сеї, каже сеї, та й череміської. Ні не було, ні не буде біля гуки такої. Дуже красно. Звернемося тепер до серйозної теми. Відділом усі в книжці. Стародавні такі документи, що церковні. Церква, відколи світ є, русинська церква,
якщо Кирил і Методій вийшли з Закарпаття і охрестили Закарпатську сторону 700 года, а 998 Київська Русь, в моєму селі, священник має документи, на яких псалтири на староруській. І він, так як я говорю, так і він церква говорить. Читає. Тут бачу такі, знаєте, фотки, що і костюми такі красні є, що то щось сохранили тут? Є така традиція, що кожна фамілія має мати вдома сорочку, крісланю, кобат, гаті, все ушиване по-русинськи, такий файний такий модель. А носили із Чехії, давно носили нитки. І гомбічки. І гомби для сорочок із Чехії. Так, мама, а та Черінка з Чехії. А тут і моя мама, вона має з Чехії то все. Красна ж вона була. А оце моя баба, яка теж має таку давню сорочку. О, І понині це сохранили? і понині, так. Є, і коли файно йдуть люди до церкви, та се виділи, як йдуть файно в шор на Великдень. Люкс. І краснову вишити все. Так. То як оберег. Так, то є, собирає на свята, і то йдеш на Великдень, на Різдво. Я став хворим на хмари, я став хворим на зірки, з неба внутрішнього, пораненого серця, безкровного, але все в крові розіп'ятого. Станеш, тричі поклонишся заплющеними ще внутрішніми зіницями до огняного стовпа одвічного пробудження і подашся в безмежне поле зібрати врожай нічного падіння зірок, янголів, сов, уламків з хоралу, палаючого престолу, шаблі невідбутої війни, і закинеш все у трубину думок, де хліб щоденний жевріє смарагдом любові. Історія русицька дуже інтересна. Що би сте повіли нашим позирачам, бо повім вам, що 49 країн світу позирають нашу русицьку. Я до стародавнього заліплю, як молодий хлопець до пані дівчини. Бо там є краса, там є давнина, там є істина, правда. Якщо я довідав, що в історії світу була така країна Рутенія, була, так як була Атлантида, так була і Рутенія. А якщо є карта 850 року біля Хорватів, де охоплює і нашу територію, від Болгарії аж до Балтики. Та то був народ, який прийняв віру із Візантії, Кирил і Мефодій приніс їм так, і то залишилось. Ну, правда, імперії мали свій інтерес, але то, так якби озеро, маленька Рутенія, Закарпаття, Чехія, Словакія, Румунія частина, так, і то є як ядро. Бо якщо казав Андрухович, що тут було колись море на Закарпатті, це правда, наші реліквії. Означає, що був і народ, який воскрес після того моря, правда? Так. Свою культуру. І свою культуру. А думаєте, я ходив, бо я знаю і польську, ходив у Польщі на обожі у таборі харцежів. Так, ходив у Словакію, ходив в Чехію, ходив в Югославію, знаю, Македонію був, об'їздив. Так, і прислухався до, так, а то така файна мова, так то файно вони говорять, а то так легко зрозуміти. Я, наприклад, З усіма це розумієте. Да, я коли докінчив український відділ російської Бухаресті, пішов робити перший раз у Поляна. У мене був член партії, мене не прийняли в газету, бо я такий був кучерявий, волосся, так був... Бетанга з тебе. Такий, і нині такий є. І там пішов, а я встав перед класом, там 30 дітей в класі, керівник класу, і почав по-українськи, я знав українську,
І почав діти на мене рота позіхнули, дивилися на мене, що я говорив. Доки я се не отямив, що треба з ними по-їхньому говорити. На родному язикові? О, так. Так, там я 25 років їм робив. У тих школі? Да, там я поклав. Я заснував секцію українську-російську, бо не було. Там мадяри були лише. Та я і до нині. А там є наші з цих присілків майбідні, переселили там, мадяри. Бо діти вас, навірно, нараз полюбили, коли сте перейшли на їх бесіду. Та я коли з ним заговорив, я знаю мадярське заговорити, то все. Возьму акордеон, а співаємо сей, усі. Тема така, вивчати граматику через музику. Так? А то дуже легко. Дуже легко. Так, бо я був у тому у Німеччині тоді на обмін досвіду у Данії і там в Фленсбург у Німеччині. Там я пішов, там інструменти в залі, діти там бігають, ходять, один там грає на тому, другий на тому. І так вільна свобода мислення, думки. А це дуже файно. А знаєте, що є найдороге у світі? Вільність думати. Забрало моє око по коліна в рожеву осінь, забрало. Пошерхлі погляди тишу колишуть на кінчиках вій. Ти не мій, ти не мій, ти не рій перед свілого саду, сказала й пішла до божественного саду по воду цілющу. Пролине вже й осінь, а я, вп'явшись у хмари, птахом паднем впасти не впаду. Танці весільні, зірчасті під небом заведу. У вас у Румунії дозволяють вам всю розкіш думати і говорити Та по-русинськи? як я це говорю вам, що є стаття 5 з Конституції, то якщо є група людей, каже, що ти турок, будь турком, дай список і маєш гроші від держави. Українці мають страшні гроші, та й русини, бо є в Румунії формація, організація. Держава подержує Та русинів? є більше, ніж румунів. Більше прав, наприклад, я друкую по-українськи, ні? Я 1000 євро дали мені держава. Так, а я слово, я надрукував, я переклав це, великого поета із Румунії, мати його росіянка. Він був для премії Нобеля висувався. Гердера взяв, а Нобеля не взяв Елітіс із Греції. Дали гроші, що я пропагую культуру. Ну, то прекрасно. Так. Але вернемося до співанки. І я хотіла би, щоб ви собі нагадали ще одну таку файну русинську. А ще слегінь подо мене косити, а ще слегінь подо мене косити, та не буде ще й гой за дівками ходити, та не буде за дівками ходити. Накосив він 9 валів за один день, накосив він 9 валів за один день, що не згребу ще й гой 9 дівок за тиждень, що не згребу 9 дівок за тиждень. Файно? Дуже, дуже красно. А ще якусь, напомніть собі. Є музика прадавня, десь чоловік, це жінка, це дівчина, свою історію оповідає. Балада такі, так? Так, від народження до смерті. Ми йшли давно на поле, бо я кошу, грабляю, я мав вдома гектар землі, роблю. Та ви газда? Та правда, у нас не було колективу. Та поїдеш на поле. Хлопець прийде з поля, парадний такий, так, всі уп'є, поїсть, там все помиє та лягає спати. А думає собі, а я до Марічки не був іще. Ага, давайте. Та є до Марічки так,
А Маричка його держить до рано, там йому щось каже, казки всякі давні. Ніби то є співанка на поле одна, на роботі так одна, на свадьбі до церкви свадьба друга, мелодія. Із церкви третя, до грання четверта, у дівчини п'ята, і кожен має свою рубрику. У те гора, на долині ровень, дуса мамко утопити, коби прийшла повень. Та не йди сам, мій синочку, топити, та як прийдеш поїскати, буде саженета. Оженила мати сина, привела невістку, а синка си управила в далеку доріжку. Ой, вішта, коню, вішта, коню, вішта, та лиш тими дорожкам, куди мила йшла. Дуже красно слухайте. Ну, виджу у вас много тільки книжок, ушитки українському язикові, а саме, кажеться, радує БСС про історію вашого села. Як думаєте, це так се стане, що душа вам се наверне на русинську, і я другий раз прийду, а у вас вже буде книжка по-русинськи? Це є проєкт перший із Михайлом, моїм цимбором і примарем. Це перший том. А в нас вже є проєкті 5 томів. Так що ми себе до роботи беремо, тут є 700 співанок, а маємо 5000 друкувати ще. Та історії далі, бо то є лише частина з цього села, і про школу, про культуру, про релігію. І покинемо цей світ і чашу золотого неба, з нею, бо поїдемо пити меди по той біччя, зустрічати інші суцвіття, інших небес із каштанів і бусків, небесні сили волошкових тух, закритих у шкаралупі земного світла. Руки піднесуться увесь і стануть плакати очима рубіновими, бруньками споза і за цим світом і з німбою болю у своїй утробі, гнилій ще й ненародження, почорнілі від сажі миттєвого пекла. І будуть скакати в безмежжя червоні коні з мого серця. Ви займалися фольклором, ну про цей пласт русинської культури розкажіть. Є про Довбуша балада, є про чорного чоловіка балада, так. Є, наприклад, колядка, дуже давня, тут обряд, як йдуть до коляду, як формують коляду. Є текст по-нашому, по-русинському, дуже інтересні. Я то маю, то перепишемо. І, що дуже інтересне, я маю 150 вже слов, пояснення, орфоепія, орфографія і поняття, що вони означають. А це не плануєте тут і балади вже зробити із нотну грамоту, бо туди то повної такої? Так, є зібране, много є зібраного. Я сісти на зиму, бо зимі се має файно робити у зимі. Ми з Михайлом чинимо ще много книжок. Бо це наш проєкт такий давній і є утки черпати, є повно всякого. А то ось не загубило. Бо загубиться. Я ще не буде Михайло, не буде тот і метод, то пропаде. А ні, не пропаде, бо люди йдуть на свадьбу, співають цілу ніч, 2 ночі, то все таке, як вінок. То я назвав золотий рум'янський вінок. То таке вінок, закрутить. Усе, плетуть, говорять, так далі. Є. І молоді то займалися цим. А діти не забувають? Ні. Тоді є ансамблі, діти збирають по-нашому. Є фотографії, є все. Є така традиція. Реклик, сукман, сорочка вишивана, гаті, та хреслання, та на свадьбах, та барвінок, та то все, як файно. Сиджу на острові суєти, припалюючи люльку в темному дуплі життя одинокого дуба, що з серця мого розрісся, острів перетворюється в планети. Сиджу, огорнутий хмарами, льняним полотном Голгофи та Мекки,
Міркую метеликом, павуком, павутиною, мурашкою. Чи вони сповіють мене назавжди? Чорний птах звиває гніздо на стовбурі, звірі бігають довкола припаленої свічки, вишкірюючи свої блискучі зуби. Паду жолудем у задум, а дуб все росте і росте, місяць поглинаючи, овдовівши ніч. Казали сте ми уж із дитинства, знаєте, пана Лаврука. Та що найбільше в ньому ціните? Має інтерес і охоту. Бо многі знають всякого, а я кажу, подь сюди, а він сам іде. Він дзвонить, давай, ідемо, давай. Що неми? Та як не що неми? Який він цим бора? Таке, що тебе не продасть, нігде. А тебе поможе. І тебе научить. Каже, це так є, ну, добре. Я кажу, синче, він каже, так, ну добре, давай ми, що неми, давай ми. Примар, то ми кум примар, мер села. Ідемо разом, що неми, то не буде. Там музей будемо творити у школі, де школа 1773 року. Перша руська школа у Румунії. 1773. Руська це русинська. Так се називала руська, школа руська. От русинська. То при Марії Терезії? Так, 1773. То є так. А вони казали нам казали Русь. То русини, а так називали. Бо вони не знали, що то румуни, не знали, що то після революції в Румунії знали, що то є і така нація русини. Ну, і ще ми на конець файну таку, давайте русинську співанку. Ябличка до коліна впашу. Та не забудь, файна дівко, давню любу нашу. Ой, любимся, дівчинонько, любимся, аж би гора вгору була, ми не розійдімся. Будемо красненько дякувати пану Павлу Романюку за файну таку содержательну бесіду. Чистуйте своє слово, чистуйте свою культуру, свою духовність. От того ви будете багатшими. А я з вами прощаюся, будьте здорові, щасливі. Стрінемося через тиждень.